Рентген за 10 хвилин. З такою швидкістю тепер працюють у лікарнях Дніпропетровщини. Все завдяки сучасному обладнанню, яке закупили цьогоріч для медзакладів області. Майже 120 одиниць. На сучасному цифровому рентгенографі вже обстежують маленьких пацієнтів і в одній з дніпровських лікарень. Як він працює, дивіться далі. Темна лабораторія, де лікарі вручну проявляють плівки – це рентген-кабінет минулого. Зараз обстеження робить ось цей прилад. Натискання на кнопку – 3 секунди і знімок готовий. Далі його обробляють і результат на екрані комп'ютера. Дуже висока якість зображення. Настільки висока, що коли дивишся на ці рентгенограми, які ми виконуємо, перехоплює подих. Наскільки опрацьовані кожна деталь, кожна судинка, кожна кісткова балочка, пацієнти отримують значно нижчу дозу променевого навантаження. Це дуже важливо, особливо в педіатрії. Крім того, ми маємо такий значний помітний виграш в часі. Раніше на всю процедуру лікарі витрачали хвилин 40, зараз – до 10, залежно від віку дитини. І через таку швидкість можна приймати удвічі більше пацієнтів. Дніпрянка Юлія привела на обстеження свого 7-річного сина. Кирило займається футболом, тож треба перевірити спину. Раніше це було дуже довго. І, по-друге, це було не так швидко, як зараз. Зараз вже зробили, ти вже можеш побачити якийсь, вже відразу можу проконсультувати і сказати якусь відповідь, щоб, наприклад, матуся не хвилювалася за дитину. Якщо є якісь проблеми, звісно, відразу можна їх вирішити. Сучасне медобладнання отримали лікарні по області. Більше 20 закладів – це і обласні заклади, заклади міські і навіть районні лікарні. Міста Кам'янське, Павлоград, Синельниково, Кривий Ріг, Дніпро. У 2022 році вже ми придбали обладнання більше ніж на 41 мільйон гривень. Це кошти обласного бюджету. Окрім рентгенографів, для лікарень області закупили апарати ШВЛ та ультразвукової діагностики, інкубатори для новонароджених. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.